Шановні земляки, завдяки вашій підтримці я був вдруге обраний депутатом Хмельницької обласної ради. Для себе розумію, що депутатський мандат – це не просто статус, це є величезна відповідальність. Маючи досвід, я розумію, що і надалі будуть виникати різні проблеми та потреби, пов'язані з розвитком наших територіальних громад, з розвитком медицини, освіти, доріг, водогонів, з захистом прав та інтересів наших жителів. Я готовий і надалі вирішувати їх, чути кожного. Наше майбутнє в наших руках. Я прошу вас прийти на дільниці, виконати свій громадянський обов'язок, проголосувати за кандидата. Я прошу підтримати місцевого, надійного, перевіреного часом той, який завжди поруч.